Сумчанин Володимир живе в приватному будинку на вулиці Чорновола. Розповідає, нечистоти з вигрібної ями багатоповерхівки течуть вулицею впродовж місяця, утворивши кілька калюж. Воно посилюється, плюс жара. Стоки потрапляють в колодязі, де йде розподіл води по будинкам. Відповідно, ситуація критична. Не дивлячись на те, що люк начебто в сторонці, вони всі між собою сполучені. Відповідно, тут буде по-любому оці нечистоти будуть зараз у колодязі, де має бути, де зараз труби, які постачають воду. Питну воду, так. Да. Володимир відкриває колодязь, який знаходиться напроти його домогосподарства, і показує, що він заповнений нечистотами. Витоки були і раніше, але вони були невеличкі і рідко, не так, як зараз. Відповідно, тоді мешканці не так реагували, тому що не знали, звідки воно. Воно трошки підтікало і висихало, тобто не видно було, звідки воно тече. Чоловік каже, мешканці вулиці Чорновола не мають можливості поскаржитись на те, що відбувається. Звертатись нема куди, тому що ця вигрібна яма нічийна, оскільки начебто Сумбуд будував цей будинок. Передати на баланс водоканалу він не зміг, бо воно зроблено криво і, відповідно, водоканал не хоче брати на себе цю відповідальність. Головний інженер КП «Міськводоканалу» Олексій Жуков від коментаря на камеру відмовився, але повідомив телефоном, що вигрібна яма не перебуває на балансі КП «Міськводоканалу». Представник ОСББ будинку за адресою Чорновола, 51, Роман Гученко розповів, що на балансі ОСББ ця яма теж не перебуває. Ця вигрібна яма, навіть не перекачуща, вигрібна яма є забудовника Сумбуда, який побудував будинок ще в 2015 році. І відповідно до технічних умов мав зробити водонапірну каналізацію, яку він не зробив. Пан Роман говорить, що Сумбуд мав виконати певні умови, щоб цю каналізаційну яму передати на баланс КП «Міськводоканалу». Сумбуд на себе брав відповідні зобов'язання, що він протягом 2 років її передасть. Але на сьогоднішній день, як ви бачите, нічого не відбулося. І цифра для того, щоб водоканал її прийняв, як була озвучена на нараді, це 20 мільйонів гривень. Директор АТ «Сумбуд» Сергій Сумбатов розповів Суспільному, що питанням мають займатися правоохоронні органи, щоб з'ясувати, як цей будинок був зданий в експлуатацію в такому стані. Я знаходжусь у голові підприємства 3 роки майже. До цього ним керував Бридов Олександр Борисович. Проблема ця починається з 2014 року. І отже, я вважаю, що питання треба задавати тим людям, які в свій час здавали цей будинок, ті люди, які приймали, як цей будинок запускався. За повідомленнями Державної екологічної інспекції у Сумській області, спеціалісти інспекції опрацювали звернення від мешканців міста Суми, в якому йшлося про цю проблему. Результати проведених досліджень відібраних проб ґрунту підтвердили факт забруднення земельної ділянки неочищеними каналізаційними стоками. Матеріали цієї перевірки вони скерували до окружної прокуратури Сум. Борис Майоров, Олег Вороненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.